У ворога мінус 6 шахедів. Уночі 21 червня Україну атакували ударними дронами з північного напрямку. Усі дрони-камікадзе знищили сили та засоби повітряних сил на Хмельниччині. Також за минулу добу ворог втратив 9 танків, 21 бойову броньовану машину, 32 артилерійські системи, 1 одиницю РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони, 35 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 22 автомобілі та 8 одиниць спеціальної техніки. Щодо втрат особового складу у загарбників, минулої доби наші воїни ліквідували 540 російських окупантів. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок 21 червня такі. Наші воїни знищили 222 тисячі окупантів. Російська армія втратила 4006 танків та 7771 бойову броньовану машину. Знищено 3920 артилерійських систем загарбників та 615 реактивних систем залпового вогню. Мінус 375 засобів протиповітряної оборони у ворога, знищено 314 літаків та 306 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 6667 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3428 безпілотних літальних апаратів ворога, збило 1214 крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив 539 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.